Доброго вечора і доброї ночі. Доба завершується. Будемо підбивати підсумок цього дня спільно. Отже, великий випуск новин на П'ятому каналі. Земля під ногами горить. Десь так розпочався новий рік у російських окупантів в Україні та навіть на їхній Московії. Бо спалахують бази з московитами, склади з боєкомплектами та навіть військові об'єкти в країні-агресорці. Водночас рашисти навіть не думають повставати проти імперського режиму бункерного карлика. Ба більше, вдови закликають до нових хвиль мобілізації в країні. Про 314-ту добу Великої війни України проти Росії розповість Олена Рибінська. Не буде спокою окупантам на українській землі. Поки на Донеччині у Макіївці досі розбирають завали з мертвими рашистами, Сили оборони України знищили склад із боєкомплектом у Сватовому на Луганщині. Відео показав Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. Пишуть, наші військові протягом 2 тижнів спостерігали, як загарбники звозять туди своє добро, і тоді завдали точного удару. Спецпідрозділ 92-ї бригади відмінно спрацював по цьому складу. До СБК. Самі винні у своїй смерті. В міністерстві нападу Ерефії хочуть покласти відповідальність за знищених окупантів у Макіївці на так звану ДНР і самих мобілізованих. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики стверджують, так військове керівництво країни-терористки намагається відмежуватися від цього провалу. Експерти констатують, що окупанти не здатні самостійно убезпечити свій особовий склад. Тому й обрали нову тактику – навмисно покладатися на терористів з окупованої Донеччини, щоб вийти чистими із води. 1 січня Центр стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердив, у новорічну ніч у тимчасово окуповані макіївці підсмажили близько 400 загарбників. Ще 300 були поранені. Російське керівництво факт удару визнало, але традиційно занизило кількість жертв. Заявили про 63 загиблих. А тим часом солдатські вдови, як називають себе самі росіянки, відразу вийшли на мітинг на підтримку майбутньої мобілізації. Знову скавучали про помсту і те, що весь світ проти країни-терористки, забуваючи додати, що це саме їхні чоловіки вдерлися з війною до чужої країни. Бавовна квітне у Новому Осколі, що в Белгородській області на Росії. Центр стратегічних досліджень ЗСУ із посиланням на свідчення місцевих мешканців повідомляє про пожежу на військовому об'єкті. Звісно ж, тамтешня влада все заперечує, вигадуючи нові побрехеньки. Однак очевидці відзначають, що чули звуки вибухів боєкомплекту. Війна у прямому етері буквально. Під час чергового прямого включення іноземного журналіста російські окупанти влучили по місту Дружківка на Донеччині. Щонайменше одна людина загинула та одна поранена через ракетний удар. Також зруйнована льодова арена. І вкотре рашисти накривають вогнем і воюють проти мирних міст і людей, брешучи при цьому про знищення військової техніки. Як і брешуть про мало не щоденні захоплення Бахмуту на Донеччині. Однак, за інформацією британської розвідки, прорив окупантів там мало ймовірний. Росіяни виснажені і не матимуть сил для прориву української оборони ще кілька тижнів, кажуть у розвідці. У середині грудня активність окупантів на Бахмутському напрямку досягла свого піку. Зараз загарбникам бракує належної підтримки та координації. Через те майже всі їхні атаки провальні, і вони вже зазнали значних втрат. У Міноборони Британії додають, за останні 10 днів Україна відправила значне підкріплення на захист Бахмуту, що робить прорив окупантів ще примарнішим. Підтвердив імперські наміри Москолоти щодо Бахмуту і речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Каже, росіяни не полишають надій захопити місто, тому концентрують там свої наступальні дії. Не зупиняють московитів і численні втрати. Однак, попри все, ситуація залишається під контролем українських підрозділів. Головного ворог не зміг досягнути, як і в попередні дні, завдяки мужності, героїзму, самовідданості, навченості та згуртованості сил оборони, Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонників, які підрозділи яких воюють на Бахмутському напрямку, ворогу не вдалося прорвати нашу оборону.
і вийти на оперативний простір і далі намагатися окупувати нашу Донеччину. А от про деокупацію українських територій повідомляти потрібно вчасно і за фактом. Як наголосила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, говорити про звільнення острова Потьомкінський на Херсонщині зарано. За її словами, військові лише відзначили факт встановлення прапора. Відео зі встановленням українського стяга було оприлюднене у мережі минулої доби. Острів Великий Потьомкінський розташований між лівим та правим берегом Дніпра. Біля Херсона. Встановлення прапора – це сигнал для ворога, що ми працюємо, що земля наша, що це все Україна, і нагадування ним про незворотність тих процесів, які ми запланували. Але говорити про звільнення ще зарано, треба усвідомлювати, що такі проголошення можуть дуже суттєво вплинути на розвиток подальшої ситуації військової операції. Тому зауважте, військовий говорить про те, що встановлено прапор, не говорить про звільнення абсолютно. Про визволення українських земель від окупантів щодня турбуються наші збройні сили. За минулу добу демілітаризували ще 750 росіян. Загалом знищених ворогів уже 108190. Також сили оборони відмінусували 12 танків і БМП-рашистів. Знищили і по одній реактивній системі «Москолоти» та системі протиповітряної оборони. Доліталися іще 3 російських безпілотники, як іще один вертоліт К-52. І українськими дорогами вже не поїдуть 10 одиниць автомобільної техніки «Москолоти». Олена Рибінська, «5 канал». Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5-го, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5-го справді велику.